господарства складено 758 протоколів про адміністративні правопорушення, з яких 84 передано для розгляду у судові органи. Штрафні санкції накладені на 652 порушники природоохоронного законодавства на загальну суму 160 тисяч 507 гривень. До державного бюджету стягнуто 182 тисячі 495 гривень. До правоохоронних органів за ознаками кримінального правопорушень скеровано 64 матеріали у порядку статті 214 Кримінального процесуального кодексу України, відкрито 38 кримінальних проваджень. Загальна сума розрахованих збитків, заподіяних державі внаслідок порушень вимог природоохоронного законодавства, становить 26 338 876 гривень. З метою відшкодування збитків пред'явлено 70 претензій та 16 позовів на загальну суму 14 635 876 гривень. Стягнуто 48 претензій на загальну суму 1 886 231 гривень. Переходимо до ресурсних. Водні ресурси. У частині здійснення державного нагляду контролю у сфері раціонального використання утворення і охорони водних ресурсів проведено 68 ресурсних перевірок за порушення вимог природно-заповідного законодавства складено 52 протоколи про адміністративне правопорушення. Штрафних санкцій накладено на 52 порушників природоохоронного законодавства на загальну суму 17 289 гривень. До державного бюджету стягнуто на загальну суму 18 887 гривень. До правоохоронних органів ознаками кримінального правопорушення скеровано один матеріал у порядку статті 214 Кримінального процесуального кодексу України. Загальна сума розрахунків збитків, заподіяних державі внаслідок порушень вимог законодавства у сфері охорони водних ресурсів, становить 5 421 666 гривень. З метою відшкодування збитків пред'явлено 27 претензій та позовів на загальну суму 5 421 666 гривень. Стягнуто 15 претензій та позовів на загальну суму 1 374 102 гривень.